піти на пішохідний переход. Давайте на пішохідний. Не підете? Вкоротити собі шляху чи віку – не по зебрі, навпростець. Свідомо, систематично і в переважній більшості випадків безкарно. Чому черкасці ходять не за правилами? Щоб кожен міг приїхати, навіть поспати, поїсти баланду в баракові. Чи збереже Черкащина унікальний музей в Шампані? Майже 30 тисяч одиниць військової техніки, зброї та історично важливих експонатів ризикують опинитися у підвалах. Я желаю всім міра, щастя, здоров'я. Арабською, французькою, англійською і не лише цими мовами у Черкасах майбутні фінансисти читали вірші Тараса і закликали до єднання. У мене лялька чарівниця. Казкові принцеси та мультяшні герої. У галереї народного мистецтва до Всесвітнього дня лялькаря відкрилася виставка продаж дитячих іграшок. І вечір добрий. Час розповісти про новини. У студії працює Станіслав Шемет. На Черкащині Служба безпеки України спільно з прокуратурою викрили фальшивовалютників. Гроші вони підробляли на тимчасово окупованих територіях, а збували їх у різних регіонах країни, зокрема і на Черкащині. Оперативники спецслужби затримали одного із кур'єрів угруповання під час продажу 800 доларів США. Під час обшуків у фігурантів справи правоохоронці також вилучили понад 130 тисяч доларів США, майже 1 мільйон гривень, 7,5 тисяч євро, 2 тисячі польських злотих та 43 тисячі російських рублів, а також незареєстровану вогнепальну зброю. Вилучені гроші відправлені на експертизу. У ході проведення спецоперації було затримано одного із кур'єрів угрупування під час продажі 800 фальшивих доларів США. Встановлено, що фальшиву іноземну валюту ввезено з тимчасово окупованих територій України. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 199 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Також тривають оперативно-розшукові дії для встановлення всіх причетних осіб до злочинної діяльності. Перевірити якість підґрунтя під асфальт на бульварі Шевченка вимагають громадські активісти Черкас. Кажуть, уже є рішення про перекриття дороги для ремонту протягом найближчих днів, проте аналізу досі не проведено. Вони б'ють на сполох, якщо покриття покласти на зруйноване зимою підґрунтя, дорога довго не прослужить. За їхніми словами, якісну перевірку зробити можна, запросивши спеціальне підприємство із Києва. Фахівці визначать стан бульвару Шевченка за 2 тижні. Активісти наголошують, стоятимуть до кінця, щоб місто отримало якісну дорогу. Натомість представники міськвиконкому коментувати ситуацію відмовилися. Такий аналіз коштує близько 17 тисяч гривень. Я думаю, що для влади міста це абсолютно невеликі гроші. Для підрядника це абсолютно невеликі гроші. І експертний висновок на майбутнє за те, на що саме вони покладуть асфальтобетонне покриття. Як ми неодноразово чули від представників дорожників, саме від працівників облавтодору, про те, що вони мають опасіння з приводу того, що шар підґрунтя під майбутній асфальтобетон по бульвару Шевченку, він вже зруйнований. І він не має тієї несучої спроможності, яку б він мав в грудні минулого року. Ідемо і перевіряємо ще раз ці бордюри, бо вони встановлені з порушенням. Ще раз заявляю, що бордюри встановлені не на бетон, а на щебінь. Внаслідок цього відбудеться подальша руйнація. Вчора на вулиці Волкова у Черкасах перехожі разом із патрульними врятували 27-річного чоловіка, який, намагаючись вкоротити собі віку, порізав вени. Завдяки оперативності небайдужих містян, які надали першу медичну допомогу, його вдалося врятувати. Нині чоловік знаходиться у 3-й міській лікарні. Його життю вже нічого не загрожує, інформує патрульна поліція Черкас. Самогубці на дорогах Черкас. 150 протоколів лише впродовж цього місяця склали патрульні за фактом порушення пішоходами правил дорожнього руху. Тому нині триває посилене патрулювання вулиць, аби запобігти ДТП та травмування мешканців обласного центру. Багато пішоходів-порушників долають проїжджу частину не встановлених для цього місцях і кидаються ледь не під колеса авто. Пересвідчилася в цьому Яна Лимаренко. Вулиця Смілянська – зупинка навпроти ринку. Тут до яток черкасці ходять навпростець – через 4 смуги руху в обидва напрямки. Поліція щойно приїхала і за справу. Довго чекати не довелося. Хвилина і перші порушники попрямували через дорогу.
Чоловік, я йшла, він наказував, не переходь дорогу там, де не треба. Точно ви кажете. А я перейшла. На перший раз ми вам зробимо зауваження, але це перший раз, розумієте? Випробовує долю, як прутка молодь, так і пенсіонери з ціпками. Більшість з них не реагує на зауваження поліціянтів, а деякі відверто сперечаються із правоохоронцями. Йдіть на пішохідний перехід, давайте на пішохід. Не підете? Прийдіть, будь ласка, посвідчення і пенсійне. Почепися, кажу. Це тебе Аваков послав, бандюга. Перебігають дорогу черкасці навіть гуртом. До пішохідного переходу, кажуть, іти далеко. Хоча безпечна зебра зі світлофором всього за 20 метрів. Я не бігу, куди попало. Все, прекрасно розумію. Дуже прекрасно. А чому ж все-таки вирішили побігти? От так нам простить. Тому що близько. Пішохідний переход там. Туди на пішохідний переход. Безвідповідальні черкасці наражають на небезпеку як себе, так і водіїв. Та часто стають причиною ДТП із трагічними наслідками. Дуже багато пішоходів переходять дорогу не в станому місці. Це від зупинок громадського транспорту буває. Буває, там з автомобіля виходять і починають перебігати дорогу. За участі пішоходів ставилися 32 випадки з вини пішоходів. Із них було 3 загиблих. Із них 3 загинули пішоходів, 30 отримали травми. Також одне ДТП через п'яного пішохода. Штраф за перехід дороги у забороненому місці – лише 51 гривня, кажуть правоохоронці. Тому люди і нехтують правилами дорожнього руху. Натомість, черкасці кажуть, мають для цього вагомі причини. Знала, звісно, поспішала. Мені на процедурі. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, ходіть по пішохідних переходах. У мене время. Я вам накупив кучу лікарств, мені треба відвезти. Тільки за півгодини роботи поліції в центрі Черкас перебігали дорогу в забороненому місці більше 3 десятків пішоходів. За день патрулювання протоколи виписують кільком десяткам злісних порушників. Зрештою, поки що правоохоронці обмежуються виховною бесідою. Проте запевняють, якщо ситуація не поліпшиться, протоколи оформлятимуть на всіх. Яна Вимаренко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Майже 30 тисяч одиниць військової техніки, зброї та історично важливих експонатів – все це ризикує опинитися схованим у підвалах або ж буде вивезено за кордон. За 6 років роботи невеличка експозиція у селищі Шампань на Черкащині перетворилася на єдиний в Україні військовий музей. І поступово йому стало тісно на кількох десятках квадратних метрів. Допомогти взялася влада і виділила 12 гектарів землі. Проте і це не зарадило справі. Чому? Дізнавалася Яна Лемаренко. Ця валіза німецького офіцера часів Другої світової була першим експонатом, який потрапив до рук братів Бойків. Саме вона і надихнула їх тоді успішних перевізників продати транспортний бізнес, а на виручені гроші облаштувати музей. Нині тут 27 тисяч експонатів, а виставкові зали охоплюють час від Трипільців до сучасності. 80% експозиції – раритети. За 5 років роботи музей відвідали туристи зі 130 країн світу. Наш музей відвідували китайці, французи, іспанці, Австрія, Британія, Литва, Японія, США. Музей облаштували у рідному селі Шампань. Проте після 6 років колекціонування експонати вже не вміщаються в кількох кімнатах музею. В Шампанії, там, де я побудував музей, там всього 60 соток землі. Коли ж я хочу тут уже зробити на 12 гектарах, щоб було в експозиції у натуральну величину Київської Русі, Козацької Січі, построїти гулаг, щоб кожен міг приїхати, навіть поспати, поїсти баланду в баракові. Такі попередні плани на розбудову музею в одного із братів-власників експозиції Олега. У мріях створення цілого парку історії європейського зразка. Там на рівнині буде побудований з пів гектара афганське село, так званий Кішлак. Ось там в планах буде Друга світова війна, Друга світова німецькі окупи, радянські окупи. Територію для розширення музею виділила область, проте немає достатніх коштів, аби провести усі необхідні роботи. Розпочали будівництво за рахунок спонсорів, втім і ці гроші швидко скінчилися. Область більше допомогти не може. Нам цікаво все-таки створення нових туристичних маршрутів, нових музейних експозицій, нових відкриттів музеїв. Чому
Це, знову ж, ті самі елементарні туристи, які готові приїхати на Черкащину і потратити якісь відповідні кошти і залишити в місцевому бюджеті. Якщо те, що він задумався зробити, це буде національного масштабу. На сьогоднішній день ми з обласного бюджету не можемо його фінансувати, тому що він у нас не на балансі. Єдина надія на небайдужих підприємців. Буквально якихось 2 мільйони гривень, я вже відкрию 2-3 зала перших. Гальмує процес розвитку музею і конфлікт між братами. Приїжджає адвокати, які заявляють, що вже власність музею Світлани Віталіївни з созвучною назвою вони товариство Світлана создала. Уже приватна охорона музею, мене туди не пускає і все моє. Я йому кажу, брате, от ми зараз стоїмо, покажи пальцем, що ти сам зробив. Ну, своїми руками. Ну, те, що все ми бачимо, це все оцілки зробили. Баз по документах мій ви продали, а вони продали його в Київ за 46 тисяч доларів. Оце 46 тисяч доларів – це ціна за рідного брата. Зараз роблять все для того, щоб мій музей під любим предлогом закрити і розікрасти. Прямо заявляють мені, що ми тебе закриємо, посадимо, будеш сидіти до тих пір, поки ми не перепишеш на нас музей. Прямо лякають мене, залякують. Все робиться для того, вони розуміють, що в музеї дійсно зібрано велика кількість рідкісних речей. Вони розуміють, що це гроші. Я думаю, що там патріотизмом далеко не пахне. Ситуацію коментує адвокат. На даний час впроваджені слідчого управління Національної поліції в Черкаській області перебуває близько 10 різних кримінальних проваджень по різним фактам, але основні з них стосуються саме діяльності керівника цього підприємства Мені Ольховської. Відчуження деяких транспортних засобів, які мають, ну, скажімо так, доволі таки не маленьку вартість, відбувалося шляхом продажі на відповідних, скажімо так, продажу цієї техніки з підробленням підпису Бойка Руслана. Є про це відповідні експертизи. А доки музей не отримає підтримки в Україні, тим часом Польща і Білорусь уже запропонували фінансування, аби перенести експозицію за кордон. Проте від такого переїзду Черкащина багато втратить. Відвідувачів у музеї не бракує. Приїжджає частенько, по виходних таку. Чи збереже Черкащина унікальний музей, питання залишається відкритим. Яна Ломаренко, Томас Горозія, Черкаська служба новин. Єднаємося, брати мої. Новий образ Тараса Шевченка зі смаглявим обличчям та іноземним акцентом. 203-ю річницю з дня народження Кобзаря студенти Черкаського інституту банківської справи відзначили незвично. Читали вірші арабською, французькою, англійською та іншими мовами. Зранку в актовій залі Черкаського інституту банківської справи схвильовано перемовляються іноземні гості. Студенти зустрічають візитерів українською піснею. Слово Шевченка завжди актуальне та особливе, говорить директорка інституту Наталія Рогова. Особливим є з огляду на те, що слова Кобзаря звучать різними мовами світу. Це і студенти нашого університету, які мають іноземне коріння, які мають своїх нащадків у різних країнах світу. А от і біографія Тараса звучить французькою. Comme oublié ou qu'on se souvienne de moi dans ce neige lointain. Combien ça peut m'être égal? J'ai dû grandir esclave à l'étranger. А це вже поезію Шевченка українською мовою читає студентка з королівства Марокко Латіфа. Любіть Україну, крапліночку раю, любіть її мову, чудово благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наші майбутні, а ваші коріння. До неї рядками на арабській приєднується африканець Саїд. Аль-мітак. عندما يدركني الموت الحيدوني وسط سهب فسيح من سهوب اوكرانيا الحبيبه. А це поетично, вона є заповідь Шевченка італійською. Fra la steppa della mia bella Ucraina. Che si vedono i campi, il Dnieper con le rive,
Кесі ода ільмуджіто, де й ф'юмасті ціто. Наостанок схвильована заокеанська гостя Латіфа бажає українській молоді миру та єдності. Я желаю всім міра, щастя, здоров'я і любві. Не важно, откуда ти приїхали. Всі ми хочемо, щоб завжди був мир на нашій планеті. Марія Дублякова, Томас Грозія, Черкаська служба новин. Пухнасті їжачки, м'які дракони, казкові принцеси, мультяшні герої. У галереї народного мистецтва до Всесвітнього дня лялькаря відкрилася виставка «Продаж дитячих іграшок». У ній взяли участь 5 колективів Черкаського багатопрофільного молодіжного центру. Як юні майстри створювали образи ляльок, а потім втілювали задумане в життя, розкажуть наші журналісти. Паперопластика, квілінг, витинанка, аріс-фолдінг, орігамі, глина, живопис. І це ще не всі техніки, у яких виконані іграшки. Олександра над лялькою з тканини працювала більше 2 тижнів. Ідея у дівчинки виникла відразу. Світловолоса красуня у рожевій сукні. Коли я її готувала, я думала про свою родину, як вона для мене дорога. Я її оділа в розове плаття, тому що я обожнюю цей колір, і для мене він символізує, ну, як цей світ дороги, як життя швидко минає. У стінах галереї народного мистецтва організатори зібрали майже 100 робіт, кожна з них оригінальна та ексклюзивна. Коли ми думали, що єднає всіх дітей, всі діти грають з іграшками. І раніше, і зараз. На даний час можна в магазини придбати будь-яку іграшку, але найгарніша, найкраща та, яку дитина зробила своїми руками. Більшість іграшок можна придбати. Вартість коливається від 150 до 2-3 тисяч гривень. Деякі майстрині, такі як Дар'яна, вважають, що їхні вироби надто трудомісткі, тому продавати їх не збираються. Треба зробити із культурний пластилін, зробити отаку голий тулуб, далі заклеїти 6 слоїв бумагою і газетою. І ось проволокою так зробити і заліпити їх отак. І почекати, хай висохне. Далі треба їх шити. Оце все. Кажуть, ляльки – справа не хлопчача. Проте Даніїл своїм виробом це спростовує. Хлопчик із пап'ємаше виготовив фею, але імені їй ще не вигадав. У мене лялька – чарівниця. Я її готував 2-3 місяці. Найменшому учаснику виставки – 4 роки. З допомогою старшого братика він виготовив їжачка. Крім цієї тварини, Михайло до вподоби ще й тигр. Каже, можливо, наступного разу змайструє вже його. Ну, я ще вставляв туди квіти до нього. А кілочки, ну, а ті кілочки якісь, я їх взагалі не вставляв. Скажи, чому саме їжака, а не когось іншого? Ну, я так вирішив. Усіх охочих, хто не потрапив на відкриття, організатори запрошують відвідати виставку протягом тижня. Експозиція діятиме до 1 квітня, тому що є можливість роздивитися або придбати яскраві дитячі ляльки. Ольга Котляр, Максим Шевченко, Черкаська служба новин. І на сам кінець випуску про спорт Олена Нечитайло розповість і прогноз погоди, а завтра о цій порі. Спортивні події Черкащини поговоримо у найближчі 5 хвилин. Добрий вечір. Григорій Вовчинський продовжує тріумфувати на світовій першості. Так у Південній Кореї відбувся Кубок світу з лижних гонок серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Збірна України тріумфально виступила на цій першості. В активі національної команди 34 медалі. 2 з них здобув і черкасець. На рахунку Григорія Вовчинського золото у спринті та бронзу в лижних гонках на дистанції 7,5 кілометрів.
У Черкасах змагались гімнасти. Протягом 3 днів у спорткомплексі «Спартак» спортсмени виборювали медалі на чемпіонаті Черкаської області зі спортивної гімнастики серед юнаків та дівчат. Загалом участь у стартах взяло 230 гімнастів не тільки області, а й України. Про перипетії на гімнастичних снарядах у нашому матеріалі. Широке представництво та високий рівень змагань. У Черкасах пройшов чемпіонат області зі спортивної гімнастики. Окрім представників Черкащини, до міста завітали спортсмени з Харкова, Дніпра, Києва, Одеси, Сєвєродонецька. Протягом 3 днів гімнасти змагались за право бути кращими. Юнаки на цих стартах виконували вільні вправи, вправо на поперечині, паралельних брусах, кільцях, гімнастичному коні та опорних брусах. Дівчата демонстрували вміння у вільних високих брусах, на колоді та опорному стрибку. Наймолодшому час у 6 років, а найстаршому 17. Це є відбіркові старти. Після цих змагань у нас збірна команда Черкаської області відправляється на всеукраїнські змагання зі спортивної гімнастики, які відбудуться з 21 по 25 в місті Кіровограді. Зараз він вже перейменув. Наступні змагання у нас всеукраїнського рівня будуть на початку травня в Івано-Франківську, Олімпійські надії. І ми цими змаганнями, ще в нас попереду будуть змагання в квітні, робимо відбір кращих спортсменів на всеукраїнські змагання. Але наші спортсмени вже виступають і на міжнародних змаганнях. Ірина носить ім'я своєї мами. Ірина Надюк на цих стартах її головна підтримка, але перш за все тренер, яка виховує майбутнє покоління гімнастів. Із найменших років спортсменку виховували у гімнастичній залі. І вже у 8 років Ірина Надюк молодша має 3-й дорослий розряд. На тренуваннях ми займаємося кожного дня по 4 години. Ми стараємося і так і готуємося. Вона мені каже, щоб я не хвилювалася, що призові місця – це не саме найголовніше, головне – це участь. Ілля Ковтун – один із найтитулованіших гімнастів на цих стартах. Він постійно представляє Черкаси на міжнародних змаганнях, тому впевнено виконує свою програму і здобуває звання чемпіона області. Це важливі старти, щоб обкатати свої комбінації, щоб на більш високих змаганнях бути більш досконалим і щоб моє виконання було добрим і без травм і поганих грубих ошибок. Виконати свою програму дуже чисто, натягнуто, як навчив мене тренер. За результатами змагань кращі гімнасти області сформували збірну Черкащини. Спортсмени вже поїхали на чемпіонат України, який днями стартує у Кропивницькому. Олена Нечитайло, Олександр Швець, ЧСН Спорт. Черкаські спортсмени позмагались на відкритому чемпіонаті Полтавської області з пауерліфтингу, жиму, станової тяги, підйому штанги на біцепс та екстремального жиму. Збірна Черкащини посіла 3-ю сходинку в загальнокомандному заліку. Всього в активі місцевих спортсменів 11 нагород. Відразу 3 золоті медалі виборов Олександр Байда, 2 золота здобув Ігор Онищак, не зайшлось рівних і Олегу Ревуцькому та Антону Паляничку. Наталія Образцова не лишила шансів суперниках у номінації «Open» та «Masters». Срібло в активі Юлії Рибальченко, також 2-е місце посіли Денис Євченко та Андрій Саленко. Завтра черкаські мавпи стартують у плей-офф Суперліги «Парімач». На власному паркеті команда прийматиме одеську «Біпу». Перша гра стартує о 17-й годині, причому цей матч стане першим в постсезоні. Нагадаємо, що в регулярному чемпіонаті черкаські мавпи посіли 4-ту позицію, «Біпа» – 5-ту. У першому раунді плей-офф ці команди гратимуть на 2 перемог. Друга зустріч відбудеться 28 березня в Одесі, а за потреби 3-ї гри вона пройде 31 березня в Черкасах. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра чекайте нову порцію спортивної інформації. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії.
прогноз погоди на 24 березня. За прогнозом черкаських синоптиків, 24 березня температура повітря по області вночі від 2 до 7 тепла, в день плюс 11, плюс 16. У Черкасах вночі 3-5 вище нуля, в день 14-16 з позначкою плюс. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься.